каналі театрально-митецька програма «Культура – це модно». І з вами Карина Сухіна. Дивіться у цьому випуску. Неймовірне перевтілення. Прем'єра вистави «Примадонни» в Запоріжжі. Оскар по-запорізьки. Відкриття кінофестивалю «Кінотріумф ЗП-2018». «Весна, що танцює» в Запоріжжі відбувся бал «Конвалій». Протягом всієї історії людства її звеличували, їй вклонялися, її оспівували. Її величність – жінка, в неї безліч образів та ролей. Тут вона – турботлива мати у стриманій сукні із зачіскою. Там – весела подружка із хвилястим волоссям та короткою спідницею. А зараз – чарівна кохана із прекрасною посмішкою та гриливим поглядом. Відчути на собі, що значить бути жінкою, вдалося запорізьким акторам театру молоді. Що з цього вийшло? Дивіться далі. На сцені Запорізького театру молоді відбувались неймовірні перевтілення. Адже чоловіки, як кажуть, на власній шкірі відчули, як це – бути жінкою з великої літери. Шанувальники «Мельпомени» презентували яскраву комедію на дві дії під назвою «Примадонни». Сюжет доволі простий. Два юних друга актора із перших шпальт газет дізнаються про жінку з великим статком, яка багато років розшукує своїх племінниць, аби передати свої статки. Саме з цього і починається цікава та заплутана історія. Флоренс Снайпер із міста Йорк, штат Пенсільванія, безуспішно розшукує дітей своєї сестри Макса і Стіва. Не виключено, що вони можуть унаслідувати більшу частину її стану. Жага до великого статку змусила перетворитись друзів-акторів на чарівних леді та обманювати усіх навколо. Роль хитрого Лео неперевершено зіграв Олександр Фортус. Актори зізнаються, чого тільки їм не довелось зробити заради головних ролей. Самая большая сложность – это переодевание. Их большое количество, и времени очень мало, и иногда успеваю только впрыгнуть в штаны и выбежать на сцену. Поэтому прошу иногда партнеров говорить чуть-чуть медленнее, потому что не успеваю. Друг Лео – Джек. За сюжетом він більш порядна та романтична людина, яка не хоче нашкодити рідним, та все ж зважується на цю авантюру. Ну, вот зачем ты мне сейчас это читаешь, а? Лео, я есть! Джека, який підтримав ідею перевтілення, зіграв Олександр Драненко. Зізнався, грати жінку йому довелося вперше. Це підтримує бажання актора експериментувати над образами та відкривати в собі нові можливості для професійного удосконалення. Це путь нашого театру – експерименти, тому що весь цей сезон, який ми працюємо, дуже насичений, дуже плотний, всі такі ролі – це десь переступання через себе. То есть через какие-то внутренние табу, через то, что там лет 5 назад мне сказали, что я это буду делать, я бы никогда не поверил, сказал бы, это невозможно. Ще один цікавий персонаж – лікар. За сюжетом він надмінний та пихатий чоловік, який хоче, щоб його син одружився за розрахунком. Грає цю роль заслужений артист України Максим Березнер. Актор, ділиться, також був би не проти приміряти на себе жіночий образ, адже це виклик самому собі. Есть амбиции. Амбиции иногда, так сказать, тебя вышвыривают в такое, эх, а могу ли я? Вот, а могу ли я сыграть женщину так, чтобы мне поверили? Згодом сюжет набирає ще більш неочікуваних поворотів та непередбачуваних розв'язок. Жоден із глядачів не залишиться байдужим до цікавих перипетій у стосунках героїв вистави. Тому така комедія не тільки нагода для гарного та веселого відпочинку, а й привід глибоко замислитися над тим, як це важко бути справжньою жінкою. Ми навчимося в кінозрителя вибирати в житті правильні пріоритети, а навіть якщо десь коли-то ви запутались в цій житті, то все одно любов побіждає все. Звичайно, вистава закінчилась добре, адже любов перемагає всі перешкоди. Запорізький театр молоді й надалі планує дивувати глядачів, експериментувати, примірюючи на акторів ще більш цікаві образи. Мені дуже подобалася робота з театром на цьому проєкті. Це дуже цікаво, це дуже зажигательно, з однієї сторони. А з іншої сторони, проєкт вважається в тому, що
собственно, в самом спектакле заложен, во-первых, глубокие смыслы, с одной стороны, а с другой стороны, по сути дела, любое подобное произведение несет в себе залог доброты, залог радости, это комедия, залог праздника. Отже, якщо ви поціновувач комедійних сюжетів та неочікуваних експериментів, покваптесь придбати квитки та подивитись цю неймовірну виставу. Адже примадонни на запорізькій сцені проходять з абсолютним аншлагом. Що вважається критерієм успіху в кінематографі? Кількість створених фільмів, отримані за них нагороди чи касові збори? Безумовно, все з переліченого є його складовою. Одна з найбажаніших відзнак, яку мріє отримати кожен задіяний у кінопроцесі – це Оскар. Але шлях до нього непростий, адже потребує значних зусиль та кропіткої праці. Але дорогу здолає той, хто йде. Це довели і запорізькі школярі, спробувавши свої сили у створенні власних кінокартин. Їх об'єднує одне бажання – отримати довгоочікувану статуетку. Запорізькі школярі взяли участь у кінофестивалі «Кінотріумф ЗП-2018». За першість боролись 11 команд зі всієї області. І ось найважливіша мить – церемонія нагородження. Та спершу, за традицією, фото на червоній доріжці. Ваші оплески, бо зараз вони також першими зайдуть в залу. Згодом на червоній доріжці з'явились суворі та водночас справедливі представники журі, які не тільки оцінювали кіношедеври, а й супроводжували процес створення стрічки. Далі все як на справжній церемонії «Оскар». У кінофестивалі 11 номінацій – від найкращого режисера до найкращої операторської роботи. І ось найважливіша мить – організатори оголошують номінації та презентують фільм учасників. Тож звання найкращого сценарію отримала комедія від Запорізького навчально-виховного комплексу номер 67 «Помилка інвестора». За сюжетом фільму до сільської школи приїжджає інвестор, і учні усіма способами демонструють необхідність вкладання грошей в їхню школу. Дар'я Колбіна виконала головну роль у фільмі – вчительку школи. Як розповіла дівчина, вона мріє стати професійною акторкою. Зйомки у стрічці – перша спроба своїх сил у кіно. Мені безумно подобалось. Це така емоціональна робота. Я завжди мечтала стати актрисою, але не було якихось можливостей, що ли. От іду я в школу, підходить до мене однокласник і говорить: «Хочешь сняться в фільмі?» Я така: «Да, звісно, чому б ні?» І от я тут стою. Титул за найкращу операторську роботу отримав бойовик у стилі мюзикл «Подвійна гра». За сценарієм до школи потрапляють бойовики та беруть в заручники учнів. І один з поліціянтів веде подвійну гру, допомагає злочинцям. Команда від Запорізької єврейської гімназії «Орт Алєв» вже вдруге бере участь у кінофестивалі. Якщо першого разу стрічка була у стилі фентезі, цьогоріч вирішили експериментувати з іншим. Він виявився досить непростим. Це було непросто, насправді, показати фільм і мюзикл, і бойовик. Мікс жанру такий непростий, і ми сподіваємося, що ми його достатньо правильно змішали інгредієнти. І сьогодні ми розраховуємо зайняти перше місце. Деякі учасники настільки заглибились у створення своїх кіношедеврів, що навіть журі замислилось над продовженням та удосконаленням картини. У мене там є один, як сказати, не лідер, а як правильно сказати, номінант, який би я хотів би цей фільм далі доробити,
чтобы потом выдать именно в той ипостаси, в том формате, который он должен быть, и в том цвете, в той озвучке, которая должна быть, то есть доработать. Тих, хто вже третій рік приймає участь, вони самі бачать, що якщо подивитися картину їх першого року, коли вони лише починали проходити і тренінги, і майстер-класи, вони були доволі слабенькими. А якщо вони вже порівнюють свої фільми з тим, що у них вийшло сьогодні, то дійсно це вже небо і земля, це фільми абсолютно іншого рівня. У номінації «Ліга лауреатів» першість взяла Хортицька національно-реабілітаційна академія. У номінації «Прем'єр-ліга» – загальноосвітня школа номер 33. У номінації «Ліга дебютантів» першість отримала загальноосвітня школа номер 100. До цієї події у позаминулі століття готувалися дуже ретельно. Шили ошатне вбрання, запрошували найкращих музик, складали танцювальні картки. Чи здогадалися ви, про що йде мова? Про його величність – бал. Такий урочистий та святковий захід відбувся у нашому місті. Хто на нього був запрошений та чому присвячений – зараз розповім. Конвалія – чарівна тендітна квітка, своєрідний символ чистоти, ніжності та духовної гармонії. Саме тому ім'ям цієї весняної рослинки назвали благодійний бал, котрий вдруге відбувся у Запоріжжі. Розпочався захід з урочистого полонезу – обов'язкового танцю на початку балу. Хореографічна студія «Пріма Вера» під керівництвом Євгенії Осіпової ознайомила гостей благодійного вечора зі всією красою балету. А ще на гостей чекав майстер-клас від Євгена Боровика. В ході нього кожен охочий міг відчути атмосферу минулих часів та вивчити деякі рухи бального танцю. І раз, второй назад, два, три, і тепер ліва ножка йде вперед, чотири. На цьому сюрпризи від організаторів не закінчились. На гостей чекали чарівні вокалісти. На заході також були присутні гості з інших країн, які із задоволенням взяли у ньому участь. Організатори, в свою чергу, кажуть, хочуть зробити захід традиційним, аби частіше влаштовувати для рідного міста високоестетичний, граціозний та надихаючий захід, який би об'єднував сім'ї та виховував культуру відпочинку молодого покоління. Могу сказать, что действительно век дискотек отошел. Сегодня культурное времяпровождение, красивые танцы, красивая музыка. Да, это то, что действительно не просто модно, но это наполняет сердце. Я первый раз на подобном мероприятии. Меня сюда позвала Татьяна Витюк. Атмосфера очень крутая. И я считаю, такие балы нужно делать. Організатори планують наступного року також влаштувати бал конвалій із благодійною місією. Тож кожен охочий може долучитись та взяти у ньому участь. Сподіваюсь, сьогодні ви отримали чимало яскравих вражень від мистецьких сюрпризів. А ми ж вирушаємо у пошуки нових цікавих подій – музичних, театральних та кінопрем'єр. До зустрічі на телеканалі Z.